112 тисяч щеплень проти COVID-19 зробили особам віком від 60 років. Вікова категорія 60-69 років вакцинується найактивніше. Це 35 тисяч 18 осіб, які отримали дві дози вакцини. Це становить 27% від загальної кількості людей цієї категорії. Вакциновано, якщо так говорити, тільки третина із статистичної кількості. Тобто наразі ми бачимо таку тенденцію, що чим старше вік, тим менше там вакцинованих. З наближенням до категорії 80 років темпи вакцинації падають вдвічі. 14% цієї вікової категорії вакцинуються першою дозою і 12% – другою. Активно працюють медики з даною категорією пацієнтів, оскільки це дійсно є пацієнти медичних працівників в плані того, що необхідно їм по стану здоров'я саме проводити вакцинацію. І це буде одним із пріоритетних завдань. Представники вікової групи 60+, активніше вакцинуються у містах. Однією з причин є відсутність центрів вакцинації в деяких селах. Лікарі працюють над цим питанням. Це є і формування цільових груп, і приїзди мобільних бригад в населений пункт, бо ж у нас на кожному селі є пункт щеплення, де бабусі і дідусі можуть прийти і зробити вакцинацію в місті. В тому плані доступність набагато більша. Тобто є центр вакцинації, є багато пунктів, можна провакцинуватися на пошті, от була така ініціатива. Тобто там, де люди старшого віку, в принципі, бувають. У 2022 році вікова категорія 80+ стане однією з пріоритетних груп.